Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Створити кіно власними зусиллями, взяти участь у фестивалях і, звісно ж, перемогти. Тож сьогодні будемо говорити про короткий метр український, який створили наші дніпровські майстри. Отож, до нашої студії ми запросили двох режисерів, і оператора-постановника, і продюсерів також цього фільму. Фільм називається «Ілюзія». Це Сергій Кіноман і Дмитро Петрук. Тож, хлопці, дуже раді бачити вас і, звичайно ж, радіємо вашим перемогам. Це участь у фестивалях, так. І не один фестиваль, це міжнародні фестивалі, досить такі престижні, серйозні нагороди. Трошки про них розкажіть і взагалі про те, як же у вас вийшло зробити, бо українське кіно сьогодні, ну, м'яко кажучи, потерпає, так, від проблем, і так, щоб це зробити власними зусиллями, це взагалі, ну, скажімо, перемога над собою навіть. Так, перемотаємо на фестивалі. Так трапилося, що я ніколи не ставив на Індію взагалі, що ми там можемо бути, ну, людям до вподоби. І тут бац, приз, нагорода на фестивалі «Культ Критіка Вотс». Це місто Калькутта. І тут я був ошарашений, я передзвонив Дімі, кажу: «Діма, у нас нагорода». Він такий: «Звідки?» Я говорю: «Калькутта». «Де?» Я говорю: «Індія». «Де?» А як ви, це ви що, в усі фестивалі туди свій фільм запропонували, так? Все, що бачили, чи як? Чи ви обирали, чи як це було? Ні, я обирав, тому що є такий крутий портал, називається Film Freeway, тобто ти загружаєш туди свою стрічку з описом, усім, що потреба, і вибираєш з фестивалів з усієї планети та обираєш те, що тобі, ну, до вподоби, та з хронометражу, тобто там є моменти з вартості вхідного квитка. Якось так трапилось, я бачу «Індія, культ, критика, ось». Думаю, гаразд, давай спробуємо. І тут вау. І тут перемога, так? Далі що? Це ж не один був фестиваль. Так, да, ще воно у… Воно само по собі пішло. А? Далі воно само по собі пішло. Да, ну, вже після Індії, ви зрозуміли, можна далі, так? Да, і далі наступне повідомлення було вже з Сінгапуру. Це було Gold Carnival, ну там логотип з левом. Я також сидів, я був на репетиції, я бачу повідомлення: ви здобули нагороду, там наша номінація. Я такий: а як до цього ставитися? Пропонували навіть приїхати, але… Ну. Ну так, звісно ж, часи зараз не найкращі, це по-перше. По-друге, що вам, мабуть, виїзд заборонено їхати в іншу країну. Так? Ну, тобто, так. З багатьох причин це зараз важко зробити. Та й залишити усе, це теж, ну, мабуть, не добре. Ну так, ну на 2 дні це ж так, за нагороду. Ну, я думаю, ще буде можливість. Ми вже її заказали з доставкою, тобто вона приїде, статуеточка. Будемо відмивати. Ну, це так, на майбутнє. Так, просто, щоб… що ще? Тобто це такі два серйозні фестивалі, які вдалося. Вдалося вам їх здобути, оці статуетки, нагороди. І, звісно ж, велика така для вас, мабуть, внутрішня перемога, що ви змогли. Так. Як ви думаєте, чому сталося саме так? І що ви закладали в цей фільм? Що потрібно було зробити, аби це спрацювало? Дім, ну от як до постановника, оператора хотіла поставити ще питання. Справді, багато таких цікавих зйомок і такі от плани, широкі такі плани, так, і з коптера. Я дивилася, дуже багато всього було. Такий яскравий сюжетний фільм вийшов. Хто хоче подивитися, то він в доступі. Називається «Ілюзія». І він вже є на порталі Megogo, тому, будь ласка, можна дивитися, так. Стрімінгові платформи, так. То і з приводу ось такої операторської роботи. Це теж те, що повинно глядача привабити. Це гарна зйомка, це картинка, це в першу чергу. Ну, не завжди. Якщо ми згадаємо, наприклад, режисера Ланс фон Трієра, і побачимо, що його фільми не дуже відповідають стандартам зйомки, але їх буває цікаво дивитися. Особливо його нові фільми. А на що були ставки у вас? Тому я вважаю, що перше, що повинно бути правильним, це гра акторів,
яка в нас хромала дуже сильно, як ми вважаємо. А як ви їх підбирали? Актори як потрапляли до вас і на знімальний майданчик в першу чергу? Тут історія така. Ми трошки відмотаємо у 2019-й. Ми намагалися іншим составом зробити хоча б промо проекту, який мав іншу назву, взагалі не про те. І ми зібрали щось таке на 2 хвилинки, щоб показати, що хлопці, дивіться, дайте нам трошки грошей, ми хочемо дещо зняти. Нас зусюди відправили у... Гроші не дали. Так. Да. Угу. І коли стався карантин, COVID-19, перша волна, коли сталася, так, це було нещодавно, вау, я дав задачу нашому сценаристу, типу, Максим, зроби так, щоб були круті дівки, був рок-гурт та були тачки. Він такий, no moment. Зробив, прислав мені перший варіант сценарію, потім додався Ігор Діденко, який зараз служить на благо нашої вітчизни. Ігор, будь ласка, повертайся. Та так трапилося, що я такий, знаєте, як мене у дитинстві називали, маленький Тарантинька. Я зробився, я появився, де щось додавив. Ви там теж граєте, я дивилася, досить таки непогано. Мені сподобалася ваша гра, я вам скажу так. Так, тому що переконливі є моменти, там, де справді треба, щоб було це щиро, то там так і є. Хто не дивився, це я так трошки заглядаю наперед. Якщо ви подивитесь, ви побачите, чому саме Сергій зіграв там якраз досить таки непогано. Мабуть, себе грали. Це я. Я кожну репетицію гаркую на своїх хлопців, то це я. Фільм може бути багатьма мовами представлений. От як він представлявся для журі? Чи були там субтитри, як з цим працювали? Обов'язково. Коли завантажуєш роботу на Film Freeway, є зноска, мають бути субтитри англійською. Я заказав субтитри, дівчинка Софія зробила, дуже круто зробила. Софія, дякую тобі. Пригощайте чаєм, хлопці, будемо далі спілкуватися. Я, знаєте, ще хотіла запитати, сюжет, все ж він повинен бути яскравим, хоча б запам'ятовуватись повинен, так? І якраз оті яскраві моменти, те, що відкладається у нас в голові, як ви думаєте, чи вистачило? Чи, може, треба було допрацювати? Може, чогось іще вам хотілося туди додати? Бо якраз початок і кінець, він повинен нас підвести до логічного завершення. Там наш фільм «Привіт тобі, COVID-19», ти вже нас всіх запарив. Нас мали бути ще 3 сцени. Тобто батько Ганни має бути у останній сцені. З'явитися повинен. З спиною. І він має ламати телефон. Тобто ми мали показати дуже сильного, як Танос, такого персону. Але студії, які ми забронювали, були продані. Інтер'єрні зйомки були, відпадали, тому що карантин, усі сидіть вдома. Якщо згадати, як все починалося, то ми почали, коли пішов карантин на спад, і перше, що ми робили, це готували наших акторів, ребят, які прийшли з нами працювати, і вони робили репетиції, а ми, разом з цим шукали локації. Тобто локації, на яких будуть відбуватися ті чи інші сцени. Тому що коли мені Сергій показав сценарій, перше, що ми зробили, ми розділили його на дуже багато частин, мабуть, 15 чи 12. Да, на 15. І знімали це все, не у хронологічному порядку. Треба ж було потім це все скласти, подумати, як воно з чим там в'яжеться чи ні. Це ж і з монтажем схематичну розкадровку, ходили по локаціям, робили фото цих локацій, щоб порозуміти, як нам там працювати, щоб не витрачати багато часу вже там. Все на ентузіазмі, можна сказати. Це всі люди зацікавлені. Це ті люди, які без нічого, без коштів, можна сказати, без фінансування зробили самі цей проєкт. А чи бачили ви інших учасників? Чи дивилися ви, з ким же ви змагаєтесь? Я бачив перелік. Там був французький фестиваль. Це дебют. Ви отримали там нагороду, так? Ні. На французькому фестивалі нам дали номінацію «Кращий художній». Малобюджетний.
Ні, то на іншому було. І я бачив, ми ще там... не сказали про два фестивалі, так, де ви отримали нагороди ще, так? Це кращий художній фільм, так, і кращий малобюджетний фільм. Так. Ну ось так, ще дві номінації вдалося. А ви бачите, так, промовчали про це. Можна говорити, тому що це також перемога. Ми перемогли себе, тому що це було дуже важко робити. Оскільки не було довжного фінансування, намагалися там щось знайти, і навіть були якісь обіцянки, але це все не вийшло із-за карантину. Тому що він посилився і було дуже складно. Ну це три роки зайняло. 2020 вересень, 2021, ми увесь 2021 ми не вилазили з цього, ми декілька разів сварилися. І ось 2022, ми тільки доробили першу версію дубляжу, тільки все доробили, сталася війна. І ми десь до квітня, я взагалі не розумів, що мені робити. Тобто я, якось воно вимкнулося. А потім я розумію, що ні, 40 людей це усе робили. Ми маємо це випустити. Менше, але основну роботу виконували. Звичайно, завжди так. Якісь є основні персони, які беруть на себе відповідальність, так? А решту ви вже запрошуєте по необхідності, хто може щось додати, так, до усього процесу. Але це насправді вимотує, і ми розуміємо, що зробити своїм власним коштом – це таки непроста справа. Тим більше, це ви взяли короткий метр. Якби це був повнометражний фільм, то я думаю, що це взагалі було б… Ой, так… Можливо, і не зробили би, так? Тобто, ось такі короткометражні фільми ми ще можемо якось осилити. От як ви думаєте, чи взялися б ви ще? Легко. Тому що там бюджет був скільки? З твоїми затратами, з моїми, разом там десь 1000 плюс доларів на усе. Так. Тобто, у декількох моїх товаришів, кліпмейкерів, в них гонорар встати з дивану 2500. Так. Тобто, для них це було шок. Як? 1000? Ви зглузили? Ми зараз бачимо цей постер. Так, і як це виглядало? Тут головні герої на ньому зображені. Тут ми бачимо, хто є. Аня Герус зліва, Ростік Порохня по центру та Даша Чурсін справа. До речі, вони і у реальному житті пара. Зрозуміло. Коли я дивлюсь на цей постер, я можу сказати вам, що справді вибір головних героїв – це дуже така важлива і серйозна задача для режисерів. Мені здається, що деякі допоміжні герої виглядали навіть яскравіше, перебрали на себе трошки ролі головних. Це так здалося мені як глядачці. Як сказати правильно, по-перше, я б хотів зробити акцент на тому, що це наша перша була робота, самостійна перша робота. І ми хотіли зробити, незважаючи на те, що в нас не було достатньо ресурсів, достатньо фінансування. І незважаючи на все це, ми хотіли зробити максимально яскраво і добре усе зробити так, щоб це було... Щоб це могли дивитися. Звичайно. І незважаючи на увесь недостаток, особливо в технічному плані, ми це робили і... Ви це зробили. Так, знаєте, так, тут так, що можна тут, сказати? Тут переможців вже ніхто не буде осуджувати, тому що це перемога. І перемога така, непроста, вона далася вам складно, але ви це зробили. І ось такі от і номінації виграли, і перемога в двох серйозніших фестивалях міжнародних. Тобто це вже велика справа. Я що хотіла сказати? Дуже багато прийомів там було режисерських. Дуже цікаво, ви подали деякі сцени. Так. І у мене питання, де ви цьому навчилися? Це ваше внутрішнє почуття таке, чи що це було? Ні, просто до мене моє прізвище, да, моє нікнейм, мій Сергій Ківаман, він до мене причепився ще тоді, коли я не розмовляв. Тобто у мене був телевізор, був EVCS-плеєр і all day, all night. І як ви слухали у фільмі, закадровий голос Богдана, Богдан, повертайся. Це таке маленький привіт Скорцезе, тому що він
у славних парнях, у казіно. І у чому ще у нього був закадровий голос, який пересказував? Та не тільки у нього, навіть у Ланс фон Трієра того ж був. Теж за кадра. Я розумію, але за кадрове багато де існує, і це не те, що за кадрове, це більше, мабуть, є як це правильно сказати, монолог того чи іншого герою, який щось від себе дає, може дає так зрозуміти якісь позиції і щось розкриває по сюжету. Так, угу. Так можна зекономити на постановочних сценах і зробити все більш швидше. Для короткого метру це взагалі дуже непоганий прийом, тому що треба швидко, зжато все пояснити, показати і не розписувати довго. Угу. Так? Тобто це не серіал. В серіалах там інша справа, хоча є і серіали також з такими підходами. Так. Насправді те, що ви обрали ось таку лінію, це дуже таки непогано. Чи є щось, що би ви хотіли виправити і над чим попрацювати в майбутньому? У наступному? Що будете робити наступне, я не знаю. Це вже все, це вже ж закінчений варіант. Тут їдемо далі. Тут. Ми з Дімою обсуждаємо варіант зробити екранізацію п'єси. Ми поки не будемо казати, що це за п'єса. Нічого собі. Це також буде, мабуть, 30-40 хвилин, але там будуть дорослі актори, та ми хочемо вже на інший левел попробувати перескочити. Угу. Це вже буде складніша робота. Так. Загалом є в нас команда. Вона змінювалась на протязі всього цього періоду, тому що комусь хотілося чогось іншого, хтось там кудись далі пішов. Але зараз ми знімаємо ще документальні хроніки, документальні фільми, і це все пов'язано з нашими нинішніми З війною, так? Так, це, з війною. Це воєнна тематика. Це справді потрібно зараз усім нам, українцям, тому що щось треба документувати, щось показувати, і показувати об'єктивно, звичайно, щоб це було зрозуміло усьому світу, так? І завдяки цьому проєкту, який ми робили, ще до того, завдяки цьому проєкту ми працювали над помилками, і зараз набагато простіше і швидше все виходить у нас. Угу. Тобто це вже у нього у їх команди око, до речі, і Катерина. Це вже наш фільм був як перший кейс. Вони зрозуміли, що ось це не треба, а ось це треба. І ось. І тепер вже вийшов результат. Хлопці, я справді щиро рада, що так все вийшло, що ви це змогли, що ви це зробили. Це зараз серйозний виклик для кожного митця, особливо, якщо ви цим цікавитесь, і це ваша справа. Оператор Вітек, це взагалі, не зробити щось, це потім можна шкодувати усе життя. Так. А так, є камера, є можливості, і можна працювати, а режисерою так взагалі. Якщо вам хотілося все життя над цим працювати, ви це зробили і робите далі, і надалі будуть класні фільми, то ми лише поповнимо свій багаж український. І будемо радіти за дніпровців, що вони можуть це робити. Наостанок, хочеться почути від вас побажання для українців. Так, давайте, Сергій, з вас почнемо. У цю камеру. Так, так. Шановні українці, ми обов'язково переможемо ось цю погань, яка ламала, крушила історію взагалі і нашого кінематографу, і нашого життя, і нашого буття, нашого соціуму. Та я хочу вас закликати, будь ласка, коли це все закінчиться, ми маємо зробити роботу над помилками, тому що в нас досі залишилися 90-ті, в нас досі залишилися договорняки, кум, брат, сват. Ми маємо від цього відходити. Чому я, коли, скролю той же YouTube і намагаюся знайти фільми українською онлайн, я бачу десятки російських з мільйонними переглядами. Так, і я не бачу нашого. Хлопці, давайте, я розумію, у нас нема грошей, ми не Netflix, так? Ми не маємо можливості позвати завтра того ж Джонні Деппа, сказати, йоу, давай знімемо щось. Ми не можемо це, але ми це зможемо. Тому, коли є такий придурок, як я, серед ваших друзів, так? І коли є людина, яка переживає за кожен кадр, я пам'ятаю, коли ти вронив камеру на студії, коли ми знімали репетиції, ти хвилювався, ти був красний, ти
палав, тому що ти розумів, що кожен кадр я маю зробити. Так, коли ми навчимося це робити, коли будемо не тільки ми від Дніпра на Мегого, так? На секундочку. Головний онлайн-кінотеатр країни. А коли нас стане більше, тоді це вже буде шаг вперед. Think about it. Знаєш, от Сергій то сказав так про тих видатних акторів. Так нам треба, щоб були наші, свої так, такі, не гірші актори. У нас є такі. Так він так? про це і говорить. Так, будь ласка, свій. Діма. Ну. А я хочу побажати усім терпіння і максимально вірити у себе, у свої можливості, робити усе для того, щоб перемогти, допомагати. Тому що зараз час складний, і найважливіше – це те, що ми теж зрозуміли, коли робили цей проєкт – це не здаватися. Так. Йти вперед. Так. Вперед і тільки вперед. Якщо вам відказують навіть у оренді автомобіля, пофігу, знайдемо інший. Якщо вам відказують у оренді площадки, кажуть, платіть 2500 за годину, а у вас взагалі там бюджету, ну максимум там на кофе. Крутіться. Ті, хто вчилися в універі, ті, хто погано вчилися у школі, ті розуміють, що треба імпровізувати, треба вчитися, треба акумулюватися. Ну так, виходити з того, що є, головне бажання, я це впевнена в цьому, і зараз ми вже переконалися, от бачачи досвід хлопців, ми знаємо, що можливо все. Ну цей досвід прийшов не просто так. Звичайно, треба так. було працювати дуже багато, були такі люди, як, ну я, мабуть, скажу, тому що я не можу це пропустити. Я дуже вдячний таким людям, як Сергій Кочет, підтримав Данил, Ігор Ягольник, ну і їх там багато ще, вони дуже багато чому мене навчили, і я застосовував те, чому вони мене навчили. Це ну, було що, хлопці, дуже. Хлопці, пишаюся вашою перемогою, і сподіваюся, що надалі буде їх ще більше, і будемо чекати наше дніпровське кіно, українське, і з повною силою, можливо, з повним метром вже, так, і з фінансуванням, хлопці. Дуже дякую вам, що прийшли до нашої студії. Успіхів, звичайно, бажаємо усім нам, дякую. І мирного неба над головою. Зустрінемось за декілька хвилин.